Шановні сміляни, на жаль, хочу підтвердити факт загибелі мого колеги, міського голови міста Сміли Цепка Олексія Олександровича. Сьогодні ми отримали офіційно вже свідоцтво про смерть. У нас були сподівання і надії, що все ж таки це неправда, що все ж таки та інформація, можливо, не підтверджена. Але на сьогодні ми маємо той факт, що дійсно загинув в боях під Бучею наш земляк, наш колега Олексій Олександрович Цепко. Тому хотів би коротке звернення, перш за все, співчуття родині, співчуття матері, дружині, доньці, всім родичам Олексія Олександровича, бойовим побратимам. В боях за Бучу загинув він 31 числа. Дуже шкода, він був добродушною, щирою, доброзичливою людиною. Ми його між собою називали «Добряк-романтик». Ну, це дійсно була людина слова, людина честі, людина з доброї великої букви. Також він був видатним спортсменом, спортсменом всеукраїнського, європейського рівня. Він дуже зробив багато для нашої регбійної команди міста, для регбійної команди України. Він був капітаном регбійної команди збірної України. Дуже за собою залишив значний слід, і в місті існує до сих пір його регбійний клуб, який регбійна секція вже сьогодні у нас працює при спортивній нашій школі. Тому спортивні досягнення його також дуже значні і великі. В середу відбудеться церемонія прощання з Цепком Олексієм Олександровичем в місті в Києві на Байковому кладовищі. Паралельно у нас в місті Сміла перед будинком Рад на 12-ту годину відбудеться мітинг пам'яті за загибшим нашим земляком. Тому всіх запрошую на 12-ту годину в середу 6 квітня на центральну площу міста, де буде прощальний мітинг, мітинг пам'яті. Крім того, ми організовуємо невелику кількість автобусів на місто Київ, хто хоче попрощатися особисто з нашим героєм. Ці автобуси відправляться в середу. Попередньо, для того, щоб знати кількість людей, я хотів би продиктувати номер телефону. Ви можете завтра з 8 години до 2 зв'язатися, продиктувати свої прізвища, ім'я, по батькові, контактний номер телефону, щоб ми зорієнтувалися по кількості автобусів. І в середу поїхати, тоді дату вже, чи вірніше час конкретний, бо ми повідомимо по телефону, скільки буде формуватися ця група і ця колона. Тому, будь ласка, номер телефону 093-111-2302. Завтра з 8 години до 14, хто має бажання, записуйтесь і в середу поїхати в місто Київ на прощання з Олексієм Олександровичем.